Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати швидкий рецепт, як я готую холодець. Головна умова цього рецепту – це ось така каструля, яка є скороваркою. У мене є ось такі свинячі ніжки. 4 штуки беру, каструля в мене на 5 літрів. Сюди додаю одну цибулину цілу, 2 морквини, зубчик чесноку, а далі додаю спеції за смаком. Ви можете додавати ті, які ви любите. Я додаю сушену орегано. Далі чорний перець, але не мелений, а горошком. Тож я... Ось таку кількість. Далі морську сіль. Я додаю крупну. Приблизно столову ложку солі. Далі трішечки сухого майорану. Також чесник сухий, гранульований. 2 листочки лаврового листа. Одну квіточку гвоздики. І для гарного кольору завжди додаю карі. Тоді бульйон виходить такого золотистого гарного кольору. Якщо брати м'ясо заморожене, то його потрібно варити 45 хвилин на кілограм м'яса. Якщо свіже м'ясо, по-перше, бульйон буде більш прозорий, а по-друге, його варити треба менше. На кілограм свіжого м'яса 25 хвилин. Далі заливаю все водою холодною. В таких кастрюлях є позначка максимум, не заливати вище цієї позначки рідини. У мене загальна маса свинини була 3,5 кілограма, отож я буду його варити годину 15 хвилин. Вмикаю і зачекаю до тих пір, поки закипить. Після того, як закипить, то буду варити годину 20 хвилин. Після того, як пройшов час, я залишила, щоб спав пар, щоб я могла відкрити каструлю. І ось такий холодець виходить ось, покажу зараз, золотавий і прозорий. Далі зачекаю, щоб трішечки охолов, щоб можна було взяти руками м'ясо. І тоді буду розливати його. Коли холодець трішечки остиг, я можу достати овочі і м'ясо, розділити та розлити по мисочкам. Я буду розливати ось таким маленьким порційним мисочком. У них є пластикова кришечка. А також по тарілочкам. В першу чергу знімаю ось цей прошарок жиру. Після того, як жир зібрала по максимуму, скільки в мене вийшло, я беру ось цей верхній бульйон, який ось такий ще досить прозорий і не змішаний, і заливаю тарілочки. Ось такого золотавого кольору виходить мій холодець. Можна куркуму не додавати. І тоді бульйон вийде не такий золотистий, а прозорий. Бульйон у тарілочки заливаю так, щоб залишилось місце на м'ясо. У кожного свій рецепт, свої спеції, свої прянощі, технології приготування. Я ділюсь своїм, як я готую. Можливо, комусь сподобається, комусь підійде і хтось буде користуватися. Буду тільки рада.
Можна також зразу процідити через сито чи марлю. Ось я дістала все м'ясо. Розкладаю м'ясо по тарілочкам. По тарілочкам та формочкам. По бажанню можна декорувати морквою, яка всередині варилася, чи зеленню. Що завгодно, що побажаєте. Я люблю тільки м'ясо і самий бульйон. Отож, розкладу і покажу, як вийшло. Ось після того, як розлили, ось такий холодець виходить. Зараз буду його класти в холодильник, щоб він охолов. Поклала в такий прозорий, щоб було видно, який він виходить прозорий. Потім покажу, який він, як він застив, який він виходить. Після того, як мій холодець охолов, я його накрила харчовою плівкою і винесла на балкон на декілька годин. Ось після декількох годин, дивіться, який він вийшов гарний і який прозорий. Надіюсь, мій спосіб приготування для вас був корисний і вам згодиться такий спосіб. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, діліться з друзями та до скорих зустрічей!